Миша землю вискил кувати. 2-0. Давай, 2-0. Я до нього тільки документи підписувати заходжу. О, блін! Супер. Поширіть! Віте, як же висить, то совсім... 1-2. Гонь! Давай! 2-2. Три-три. Четыре-три. Блокаут. 4-4. И очень такие, мабуть, печальные, что его катают с трека, да? 5-4. Шесть, четыре. Давай! Ну что, ну, ну ты ж тебя на попай! Я ж не хочу вставить. 7-4. Висим 4. Ай, чай! Да! Блин, треба було пасти. Його. 5-8. 6-8. Аут. 7-8. Девять-семь. Пика. Десять-семь. Гарно, дуже. 8-10. Не влучив. 9-10. 9. 11-9.
12-9. Тринадцять дев'ять. 14-10 десь.